Йдемо? Що? Що? Будемо сьогодні говорити про Верховну Раду. От за нами готель Київ. Попереду перед нами Ватутін. Генерал Ватутін. Вірний син більшовицької партії. Так от. 100% улюблене місце Бужанського біля Верховної Ради. Безмежне джерело офігів, ні? Безкінечно можна дивитися на три речі. На вогонь, воду і на те, як народні депутати в Верховній Раді наполегливо бурять дно. Ну, наприклад, Максим Бужанський, який наполегливо називає чортків чортковим. Розширити конкурс та додати ще інші міста, окрім Чортківа. Бо Чортків – це назавжди, а нас цікавить вся Україна. То я радий, що ми зараз розглядаємо цей законопроект, який дає можливість додати до Чортківа ще щось, і прошу всіх вас підтримати Чортків та Україну. Так, ні, це не дно, дно буде далі. Радого за Чортків Бужанського потролила народна депутатка від Голосу Соломія Бобровська. Запрошення на безкоштовні курси української мови і української географії. Бо місто віддавна називалося Чортків, а не Чортків. Чортків, будь ласка, Тернопільська область, приїжджайте, там прекрасний мер, я переконана, що він вас запросить і навчить і географії, і української мови. От, і тепер буде дно. Після цього Бужанський в своєму телеграмі написав, що ударення я сам буду розставляти, як вважаю нужним. Ну, в принципі, тут ніби нічого нового. Бужанський, він, в принципі, завжди про те, як він сам вважає за потрібне, а не про грамотність і правильність. Це в нього і в політиці, і в історії, і в мові. Тільки, от, чи має Бужанський бути з цього радий? Ні, це сором. Або от ще одна прекрасна історія зради цього тижня. На народного депутата від «Слуги народу» Микиту Потураєва на третьому поверсі напала акредитована туди як журналістка Ірма Крат. В кулуарах Верховної Ради не будуть присутні люди, які, очевидь, не займаються журналістською діяльністю. Нардепи-зоологи Олександр Дубінський і Ілля Ківа синхронно з цього приводу пораділи. Олександр Дубінський в своєму телеграмі написав «Народ почав п***дити слуг». «Люди прийшли і відп***дили Потураєва прямо в парламенті», – написав Ківа. Ну, брати по розуму розмножили Ірму Крат одразу до всього народу. Дивно, до речі, що Ілля Ківа саме так уявляє собі, як виглядає відп***дити. Ну, це вже таке діло. Офігівати ми будемо не з Бужанського, не з Єрмикрат, не з Дубінського, не з Киви, але будемо офігівати з того, що відбулося таке у Верховній Раді. Це про прийняття законопроекту про олігархів. А поки Валера співає, підпишіться на цей канал. Я офігів, Валера. Я офігів. Звершилось. На початку третього року повноважень президента Володимира Зеленського в рішучій боротьбі з олігархатом Верховна Рада в першому читанні проголосувала законопроект, так званий законопроект про олігархів. «Слуга народу» – 231, «Опозиційна платформа «За життя» – 0, «Європейська солідарність» – 0, «Батьківщина» – 0, «Партія «За майбутнє» – 18, «Голос» – 0, «Довіра» – 18, «Позафракційні» – 8. Навіть Коломойське «За майбутнє» взяло і за цей законопроект проголосувало. Ну, цікаво, що це може означати, коли бджоли беруть і масово голосують за законопроект проти меду? Може, це означає, що законопроект тільки називається проти меду, а насправді він зовсім і не проти меду? Як тільки Володимир Зеленський вніс цей свій законопроект про олігархів до Верховної Ради, дуже багато людей, журналістів, експертів, політиків одразу почали говорити, ну так це ж фігня, ну серйозно, це фігня. А Володимир Зеленський у відповідь ображався. Навіть не очікував, що в нашій країні є стільки експертів з деолігархізації. Якби ми знали, запросили б їх до розробки законопроекту. Ну і ще Зеленський звинувачував всіх, хто критикує його законопроект, що вони це роблять, тому що вони обслуговують олігархів. Дякую всім критикам закону. Ваші зауваження цінні. Ви багато років працюєте з олігархами, чи на них, чи під ними. А отже, точно розумієте, всі недоліки закону, будучи
як то кажуть, глибоко в матеріалі. А тепер дивіться. У Верховній Раді є головне науково-експертне управління. Воно подає висновки до законопроєктів, які реєструються у парламенті. І я, до речі, дуже рекомендую з цими висновками ознайомлюватися. Там хороший аналіз і можна побачити, який треш наші народні депутати, в принципі, реєструють. На сторінці кожного законопроєкту на веб-сайті Верховної Ради можна зайти і прочитати. Так от. Головне науково-експертне управління не рекомендувало підтримувати цей законопроект. Воно написало на 13 сторінках висновок, де по пунктах розбомбило законопроект Зеленського через низку причин. Зокрема, через оце от положення, що чиновник або політик після зустрічі з олігархом або його представником повинен подавати декларацію про контакти, які буде вказувати, коли відбулася зустріч і короткий зміст цієї зустрічі. І там є низка зауважень. Зокрема, управління питає, а чому в законопроєкті йдеться тільки про зустрічі фізичні або онлайн, наприклад, в Зумі. Пише, незрозуміло, чому не віднесено до категорії контактів спілкування за допомогою телефону чи засобів електронного зв'язку, адже нині це найбільш поширені способи спілкування. І хто такий взагалі представник олігарха, запитує те ж саме управління. З положень законопроекту незрозуміло, чи несе відповідальність публічний службовець за неподання декларації про контакти в разі, якщо представник олігарха не повідомив його, що він представляє згадану особу. Тут про відповідальність не просто так сказано, а справа в тому, що в законопроекті написано, якщо чиновник або політик зустрінеться з олігархом або його представником і декларацію не подасть або подасть неправдиву, то його можуть звільнити. І у зв'язку з цим управління запитує ще одну річ. Зі змісту законопроекту не зрозуміло, хто і як буде перевіряти, фіксувати і доводити випадки контактування публічних службовців з олігархами. Увесь висновок ми зараз читати не будемо. Він на 13 сторінках, він є на сайті Верховної Ради, я справді дуже рекомендую його прочитати, але от основне зауваження, воно навіть не в тому. Головне науково-експертне управління каже, що реєстр олігархів і визначати, хто такий олігарх, в принципі, цілком може бути, що увесь цей законопроект, уся його основна ідея неконституційна. І як тут не згадати представника Володимира Зеленського в Конституційному суді Федора Веніславського, який ще декілька тижнів тому переконував, що ніяких підстав вважати законопроект неконституційним немає. Законопроект, з точки зору оцінки юристів, моєї оцінки, в даному випадку не містить тих положень, які би, скажімо, не відповідали Конституції України. Тому я не бачу потреб якимось чином його додатково узгоджувати. І ось через три тижні після цього коментаря Веніславського головне науково-експертне управління Верховної Ради пише, якщо РНБО, координаційний орган при президентові України, буде вносити людей до реєстру олігархів, а вводити це в дію буде президент України, то в такий спосіб Володимира Зеленського просто наділять неконституційними повноваженнями. І ось я запитав у Федора Веніславського, на цьому тижні мав таку нагоду, про цей висновок управління. Це якраз група експертів в галузі того чи іншого конституційно-правового регулювання. І, знаєте, от я з ними в конкретно не погоджуюсь, я можу аргументи навести ще додаткові, які, на моє переконання, свідчать про те, що цей висновок такий собі, з точки зору обґрунтованості. Угу. Тобто ви не бачите небезпеки, що потім це можуть знести в конституційному судді? Дивіться, я небезпеки точно не бачу. В цьому все сіль насправді. Чи не приймає Верховна Рада зараз щось, що міг би і мав би скасувати Конституційний суд? В реальності Конституційний суд цього не зробить, тому що він де-факто не працює. За цей рік Велика Палата Конституційного суду не прийняла жодного рішення. Про це ми з Федором Веніславським також поговорили. Взагалі я залишу лінк на це інтерв'ю в описі під цим відео, тому що там є багато чого цікавого подивитися, і я вам його рекомендую. Крім того, цього ж тижня я говорив з ще одним нардепом від «Слуги народу» Олександром Ковальчуком. Ось я ставлю запитання. Я думаю, що українці здатні, крім того, щоб вислуховувати різні політичні баталії і популізм, зайти на сайт Верховної Ради, де до цього законопроекту свої висновки опублікувало Головне науково-експертне управління Верховної Ради,
в якій в якому висновку по пунктах пояснюється, чому це пустишка. А ось відповідь Ковальчука. Дуже дякую, що ви зауважили на цьому і слідкуєте за цим. Це дуже важливо, насправді, тому що тут ми також розуміємо, що українці, журналісти і експерти слідкують за цим процесом, і це важливо насправді, бо кожен зараз думає про те, що буде говорити виборцям наступного разу. Тобто це важливо, і дякую ще раз за це. До другого читання обов'язково буде подано велика кількість правок, і більшість з них, я впевнений, будуть конструктивними. Саме для цього, щоб взбодріть, вибачте за слово, всіх учасників цього процесу і привернути увагу, вноситься такий законопроект складний. В чому головний прикол цієї історії? Про всі ці недоліки, на які тепер вказало Головне науково-експертне управління, журналісти, експерти, політики говорили і до цього. Точно про ці самі недоліки. Але тоді все, що ми чули у відповідь, це зверхньо ображеного Зеленського. Навіть не очікував, що в нашій країні є стільки експертів з деолігархізації. Якби ми знали, запросили б їх до розробки законопроекту. Тепер, коли ці самі зауваження виписало Головне науково-експертне управління, риторика вже виглядає ось так. Дуже дякую, що ви зауважили на цьому і слідкуєте за цим. Це дуже важливо, насправді, тому що тут ми також розуміємо, що українці, журналісти і експерти слідкують за цим процесом, і це важливо насправді. Ну і найсмішніше – це те, що, власне, самим олігархам цей законопроект мало шкодить. Він накладає, по суті, одне зобов'язання – це подавати електронні декларації публічні і два обмеження. Олігархи не зможуть фінансувати політичні партії, так ніби вони досі це робили зі своїх особистих карток, і не зможуть брати участь у великій приватизації. Ну, це обмеження було актуальним десь років 20-25 тому. Але увесь цей двіж, він вартий того, щоб за ним стежити. Ну, насправді, він набагато більше вартий уваги, ніж сором Радого Бужанського чи там ірмократія проти Микити Потураєва. Тому що Верховна Рада, вона має займатися законотворчою діяльністю, і якщо ми будемо в першу чергу стежити саме за цим і аналізувати саме це, то, можливо, вони самі будуть в першу чергу робити саме цю роботу і, можливо, навіть робити її якісно. Да. Я ще якраз хочу людям сказати, що якщо вони вважають, що це потрібно робити і потрібно мотивувати народних депутатів і аналізувати саме законотворчу їхню роботу, і людям подобається, як ми це робимо, то вони можуть і нас в цьому підтримати, бо в нас є Patreon, і нас можна підтримати фінансово на Патреоні. Посилання на Patreon в описі під цим відео і ще в самому кінці буде спеціальним значечком, і ми в боргу не залишимося. Тому що хто підтримує нас від $15, отримує подарунок фірмову футболку. А хто підтримує від $5, то ми демонструємо йому нашу вдячність. Зараз ми будемо демонструвати нашу вдячність прекрасним людям, завдяки яким цей канал досі існує. Побачимо через тиждень. Побачимо через тиждень. Я офігів, Валера. Я офігів. Офігів. Офігів.